огляд того, що є в той статті. Кожен може її взяти собі, то PDF-файл, і подивитися, і знати, що ми вже дуже давно того всього маємо в себе і з цим працюємо. Так, що я роблю сьогодні далі? Сьогодні я йду по програмі. Ну, я зайшов на сайт. І, будь ласка, всі заходили сюди на той сайт і дивились, як можна зайти і зробити 2 плюс 2. Або у когось то не вийшло. Всі дивились. Добре. То мені якийсь текст є. Мабуть, мені зараз не потрібен. Давайте я ще раз зайду. Я відкрию віконце. Вот набираем Москва Укмы Дуа. Вот якщо тут такая бежуча стрічка, значит, він ще не став. Тобто хтось там користується і треба почекати, бо сервер не дуже швидкі. Можна спробувати, працює він чи не працює. Потім, якщо не працює, можна знову таки перезавантажити декілька разів. От зараз він став. От що ми тут бачимо? Що загальна ємкість у нас 1,4 гіга, а хтось працює, багато людей працює, і залишилось тільки от 600 мега оперативної пам'яті, і зараз там люди є. Що ми будемо сьогодні дивитися? Ось то є сайдбар, з ним нам треба знайомитися. А ось то є хендбук, який можна собі завантажити. От зараз він завантажується вам, якщо хтось, от бачите, у нього внизу написано, його адреса. Тобто його адреса така maspar.com. Download Maspar Handbook English PDF. І у вас він буде в вашому комп'ютері. А якщо не English, можна зробити, ну, тобто тут так, що тут є або English у когось, або російська мова. Чи російська... Інших нема. Ну, я не буду зараз його збувати. Тут, звичайно, PDF-ка, і можна подивитися. Значно цікавіше ось той help. Ну, давайте все ж таки зробимо російську мову. Той хелп робиться з того самого латек-файла, з якого робиться це руководство, і яке у вас зараз знаходиться в 2L. Оті файли, що знаходяться в 2L, то якраз то по главам. Тобто знайомство, то там перший файл, постійний 23 графіка, то другий файл і так далі, то кожен окремий файл, він дає ось таку річ. І так якби до кінця. Ось тут навіть є приклади по фізиці, я минулого разу показував деякі приклади. Давайте покажу ще один цікавий приклад. Така задачка. У нас є математичний маятник. І матеріальна точка підвішена на невесомій ніті. Длина відома L1 метр. Вона колеблеться в полі сили тяготіння з прискоренням свободного падіння G дорівнює 9.80665 метрів поділити на секунду в квадраті. І максимальне відхилення маятника від вертикалі, який називається амплітудою, він равен ось того грецького букву буде тета, він равен ось такої величині, 2/3 пі. І треба знайти період маятника, використовуючи арифметику геометричну середню. Ну, мало хто знає, що існує в природі, крім звичайного арифметичного середнього, крім звичайного геометричного середнього, ще існує ще такі арифметики геометричної середні. У нас є така функція, її можна користуватися. От зараз, якщо я то... Той самий текст, він оброблений. Тобто, той період маятника дуже швидко можна виховати, помогу тільки одної формули. Ото algebra geometric mean, тобто середня величина, з якою треба знайти між единичкою і косинусом t на 0 пополам. T на 0 пополам нам відомо. І коли ми там написали, то t на 0 вже знаходиться в пам'яті комп'ютера, а також пі,
Піто відома річ, яка, якщо вона написана ось таким чином slash p, то автоматично система розуміє, що то є нормальна величина p. І якщо обрахувати таку функцію, тобто корінь із L ділить на G, то все відомо речі, 2π ділить на то мотивом якраз період колебання має. Якби елементарні речі, але нікому не відомо, що можна так легко обрахувати. Бо майже ніколи не знає, що така річ існує, але вона дуже давно існує і дуже вона полезна і можна використовувати для обрахування інтегралів. От тут є якби рішення. І тут була просто формула, так? От ця формула, вона не обраховувалась. А ось тут формула обраховується. Таким чином? Спочатку беремо той витрите пі, записуємо в тета, потім знаходимо значення, value нам дає значення від косінуса, а потім треба обрахувати L, G і AGM. AGM – то встроєна функція, вона пишеться таким чином slash AGM від 1 до W, і потім є print, тобто ми зараз побачимо і W, які ми отримали ось тут. Тобто чому дорівнює косінус от латета. І ТС. І то вже буде відповідь. І ось таким чином ми отримали допомогу тої формули, ми отримали ту відповідь. А якби цікавість того прикладу в тому, що ну, якби, то багато такого, нова формула, люди не знають тої формули. А по-друге, що можна так легко вчисляти. І ось приклад, як то можна робити. Так. Ну, я якби швидко пішов на кінець. І так, три речі, які ми повинні сьогодні зрозуміти. Існує руководство в PDF, значно краще існує те саме в Help. І потім ще окремо будемо дивитися, що знаходиться в сайдбарі. Ну, давайте, може, прежде чем перейти сюда до цього частинки, все-таки я повернусь до сайдбара, щоб зрозуміти, що тут є. Тут дуже класні підсказки. Ну, давайте, от, наприклад, symbols. Так? Ми можемо тут брати, наприклад, Greek letters. Якщо я тут макаю, то я отримую тут сразу Greek letters. Да? І тому дуже зручно тим користуватися. Мабуть, зручніше, ніж в едиторах, теховських едиторах можна тут то брати. Потім тут, скажімо, є великі букви є так само, грецькі, ну, то класика латех. Що тут ще є? Ось тут є символи. От що цікаво, що всі ці символи є математичні і вони працюють. Тобто, якщо ви зараз будете користуватися яким завгодно тим символом, то система його розуміє. Ну, наприклад, якщо ви напишете, я думаю, 1 поділити на нескінченність і спробуємо порахувати. Він каже, що exception. Ну, правильно, не можна ділити 1 на infinity. Що тут є? Тут є такі речі, ну, наприклад, а що буде, якщо я поділю не на infinity, а поділю, наприклад, на year. Ну, щоб було то зрозуміло, як це можна користуватися, наприклад, на є. Да? От, у нас є ось така відповідь. Вона швидко порахувалась, тому що ми зараз працюємо в дійсних числах. А звідки я то знаю, я тут можу подивитися сюди, що у нас зараз space по замовченню стоїть дійсні числа, типу double, по стандарту IEEE. Ну, є одна зміна x, ну, завтра не потрібно, і ось нам тут порахували. Так само можна, наприклад, подивитися, що буде, може бути швидко, може ні, 1 ділить на пі. Я пам'ятаю, що так пишеться. Бачите, на пі він то не робить. Він каже, може вам потрібен символ 1 на пі, дуже багато, коли ми так використовуємо. Я не хочу бачити, що це за число. Але тоді, якщо я все-таки хочу побачити, треба поставити value.
Тут буде value. І тоді value від чого? Від величини. І тоді. О, зараз маємо число. Ну, що у нас тут ще є? Тут є, бачите, всі символи, які є теорія множин. І як вони працюють? Тут теорія множин на дійсно прямої. Якщо у вас є дійсно пряма, то можна здавати на ній інтервали, відкрити, закрити, які завгодно. От зараз у нас буде відкритий інтервал 1,9. Я можу дати йому якусь назву. Ну, скажімо, а дорівнює, і тим користуватися. Кратко спомнюю. Ось тут кратко спомнюю. Ну, потім, наприклад, можу дати інший інтервал. Коротше, треба такий контекст ставити. B. Наприклад, звідси він буде закритий. Буде ось така стопочка. Ну і нехай буде від 6, ну і до 19. Ну і далі ми хочемо щось з ними зробити, якусь операцію. Ну, наприклад, ми хочемо знайти перетин або симетричну різницю. Да? Ось симетрична різниця чого? А і Б. Тут я пишу А, тут я пишу Б. І як положено, останній оператор повинен бути в аутпуті. Що ми бачимо? Ми бачимо об'єднання двох інтервалів, яких з 2 до 6, 6 відкритий. Так? Бо то є симметрична різниця, а потім з 9 до 19. Це правильно чи ні? Повинно бути тільки то, що не є в перетину. 6 є в перетину, тому його тут нема. А 9 тут нема, а тут є. І тому він тут також є. Ну, ось то правильна відповідь. І тут якби працює нормально вся теорія множин на дійсній прямої. Всі ті оператори працюють, то різниця, звичайно, сет мінус. От, кстати, якщо навести на яку завгодно кнопочку, можна подивитися, що то є. І якщо ви працюєте англійською мовою, то на англійському буде. Якщо це українська, а українська тут існує, то можна подивитися українською мовою. Ті оператори також всі працюють. Більше, менше, рівно, не рівно. Вони працюють звичайними числами. Кон'юнкція, дизюнкція, вони працюють з булевими переменами. І не равно, і імплікація, і еквівалентність. Тобто існують всі функції. Ну, наприклад. Наприклад, давайте я вам покажу. Є ще приклад. Ну, наприклад, ми хочемо кон'юнкцію. Чого? Скажімо, один, кон'юнкція, один. Значить, повинно бути один, да? Тобто true. Бо. Так воно і є. Значить, ми виконали той оператор, і відповідь упала один, тобто то є true. Якщо я зміню зараз нолик на false, тобто 0 – це false, а 1 – це true, то відповідь буде… Відповідь буде 0. А чому так? Ще раз. Я нажимаю сюди. Що він зробив? Він дав тут такий приємний вигляд. І тут дав output. А чому така тут велика рамочка? Ну, я можу трошки менше зробити. І тоді… Бо то звичайний веб-браузер, і можна робити більше і менше. От зараз 80 вже масштаб. Ось так. Тобто то працюючі символи. Також і працюють, як мені мої дениці.
Что тут? Да, это множина пуста, а это множина универсальна. Крім того, у нас тут є символи, які не працюючі, бо не можна з ними робити ніякі операції, але можна використовувати в тексті. Так, ми зараз щось підвісли. Давайте попробуємо. Плюс збільшу. Так, то були символи. Той символи працюючі, а той символи others. Вони не працюють. Я перепрошую, а як ви мови переключаєте, якщо вам треба і формули, і кирилицю одночасно? Кожен раз треба переключати? Якщо треба і формули, і символи? І формули, і кирилицю текст. То ви кожен раз переключаєте там англійський потім? Ні, ні в кому разі. Значить, якщо мені треба написати текст кирилиці, я пишу ось так. І пишу тут як завгодно hello. Який завгодно текст, тут скажемо hello. Я пишу так. І потім я закриваю ті дужки, і все, текст готов. Далі можу робити все ж завгодно, 2 плюс 3, 2 плюс, плюс 3, то вже оператор. Ні, я розумію. Я маю на увазі, якщо ви хочете формули набирати вручну, як в латесі, і тексти кирилічні, не англійські, то як ви там переходите? Кожен раз треба міняти там англійська. Ні, ось тут у мене є три включателі: English, Ukrainian, Russian. От я включаю Ukrainian, то у мене в комп'ютері просто стоїть налаштування, і зараз я буду. У мене є зараз кириліця. І вона якби добре. От бачите, все, що я зробив, все відображається дуже швидко. А, тобто там настройки комп'ютера, да? як воно перемикає мови, так і те ж саме. Так. Просто ось тут. Комп'ютер, де перемикає мову, більше нічого не потрібно. Я просто думав, може в цьому середовищі якось треба по-іншому, можна ні, так. Ні. Смотрите, тут звичайний такий простий редактор, як блокнотик. Як ви працюєте в звичайному блокнотикі, так ви працюєте і тут. Ні о чому можна здумуватися. Тобто є копіювання, є зміна мови, є все те, що до чого ми привикли. Ctrl-copy, я, скажімо, роблю і Ctrl там вставить. Да? Тобто все, що завгодно, як ми привикли з вами працювати в звичайному редакторі, ну тільки не Word, да? Звичайному блокнотику. І наскільки я зрозумів, перевага, що воно швидко компілює тексти, так? Да? За рахунок того, що ми можемо оцей от текст в коментарі, воно швидко компілює порівняно з латехом, так? Да? Я думаю, що він компілюється не швидше, ніж звичайний латех. Бо звичайний латех у вас компілюється прямо на ноутбуці, а тут просто маленькі тексти. Да? Тобто, що воно тут є? У нас текст дуже маленький в окошці, і воно тому швидко компілюється. Але то, що воно біжить на сервер, і там компілюється, і потім приходить обратно, і то трошки все ж таки не так швидко, як би у вас локально було. Але мені ніколи та скорість не заважала. Тобто там декілька страниць можна дуже швидко, вона компілюється, я не замічаю, що вона тримає мене чи щось таке. Тобто їм зручно користуватися, коли бібліотека, як у вас задач, наприклад, да, от таких невеликих. Так, от тут набирати текст потрошечки по віконцям дуже зручно і перевіряти, що там з ним трапиться кожного разу. А потім, коли ми то все зробили, я казав, що тут існує, ось тут же існує сайт-барі в кінці файл. От файл, і можна зберегти не як текст, save текст, а як PDF. І тоді ви отримаєте нормальний латех, який буде класно вже компілюватися. Так, ну, я хотів зробити таке вбрасування в сайдбар. Давайте я ще щось таке невеличке покажу, щоб зрозуміло, що користуватися сайдбаром дуже зручно. Ну, наприклад, що вас може поцікавити? Наприклад, які є функції з матриці? Да? Ви відкриваєте розділ матриці,
тут є перший розділ от, головний з цими матрицями. Тут є всі можливі функції. Як розуміти, що вони роблять? Ну, можна по назві, а можна підвести курсор, і тут буде написано, скажімо, там. Ортогональна periodic composition of matrix. Да? Або, скажімо, там, що там перше стоїть? Перше стоїть слово «велає», ну, тобто річне з тим лінійних рівня. Ось саду приклад або функції, або великий приклад. Ось тут був приклад, в якому ну, от, M – то матриця, B – то така стрічка, і він розуміє, що та стрічка є стовпчик. Якщо я роблю, то знаменіте solve, solve дуже багато чого робить. А він бачить тут матриця, а тут така стрічка, то він розуміє, треба знайти рішення. І він каже, що рішення буде така стрічка транспонована, бо рішення повинно бути стовпчиком. І, ну, наприклад, вам треба зрозуміти, як знайти, що тут є. Цікаве таке, щоб, ну, от, скажімо, інверс, да? Як зробити інверс? Значить, функція ось така. Шапочка мінус 1. Тобто, якщо я поставлю під шапочка мінус 1 поставлю m, то m нам вийшло. От зараз буде m. M та матриця, яка вже він знає, по матрицю m вже знає, і він повинен обрахувати зворотню матрицю. Ось вона зворотна матриця. Як можна перевірити, що то дійсно так? Ну, можна додати якісь ім'я, наприклад, ім'я там буде W дорівнює. Потім можна перемножити W помножити на початкову M, то не M, а ось вона M. І то повинна бути єдинична матриця. Давайте подивимось, буде чи не буде. Бачите, є. Значить, яка якби мораль? Якщо треба в якоїсь гаузі вам працювати, то тут є ті глави, ті розділи. Оце, що стосується матриці, знаходиться ось тут. Ну, я можу так покоментувати, скажімо, швидко. Тут рішення лінійних рівнянь, тут розкладання Халецького, тут, звичайно, транспонювання. От зараз ми робили інверс. Adjoint, то є інверс домножен на детермінант. То є, звичайно, детермінант. Можна подивитися, чому він дорівнює у тої матриці. Треба написати от так. Він робить підсказку, вставляємо тут от M і нажимаємо виконати. І останній оператор упав, от буде мінус 5, правильно? Плюс 1 і мінус 6 буде мінус 5, правильно? Що тут є? Ну, це я не буду коментувати, то складна річ. Conjugate, тобто і транспонювання, і спряжене. Single well decomposition, QR decomposition. Gen inverse, то обобщенне обратне. Pseudo inverse, то такий майже gen inverse, але там немає двох властивостей. Torsional form, ну, то приводить таку трикутну форму матриці. Ранг можна подивитися, можна давати зараз подивимося, який ранг. Ранг по M. Чому він дорівнює? Він дорівнює 2. Давайте ми спробуємо щось змінити, наприклад, тут поставимо 6, а тут поставимо. Так, нехай буде. Давай подивимося, що тут буде. Якась із програм там у нас упала, ну, мабуть, він не зробив то елементарно solve, а також у нього не зробилось inverse. Бо gen inverse можна робити, а inverse не можна. Так, подивимось, чому дорівнює ранг. Ранг дорівнює 1. Дійсно так. От цікаво, чому дорівнює, скажімо, gen inverse. Плюсик треба ставити у ранг. Ось той gen inverse. Що цікаво, якщо ми домножимо на m з обоїх боків, то ми отримаємо знову m. От, якщо у нас є gen inverse, ну, f дорівнює gen inverse, і то є така тотожність, що m, f, m повинна знову дорівнювати m.
І навпаки, якщо написати F, F, то буде F. А як то побачити? А давайте віднімемо сюди F. І тоді повинна бути нульова матриця, да? Якщо все правильно. А тільки тут не N, а тут M. Щось там за error. Де тут помилка? F ми зберегли. Ми це удалим. А, знак рівності нема. Вона каже, що я так не можу, бо немає знака рівності. А чому я записав в F? Треба було... Давайте запишемо, наприклад, запишемо в G до рівні. FMF мінус F. Ну, вроді все добре. Так. О, зараз є нулі. Тобто дійсно, то є така Jenin-Vers. І ті дві властивості залишають цю псевдоінверс, але там ще є дві властивості, які там не залишаються. Ну ладно. Може, тут для всіх, хто існує max-ups, тобто тих елементів, які існують в матриці. Є normal form, це Frobenius normal. Норма Frobenius, корінь квадратний. Що то є? То складання типу ЛУ, але воно там, має кращі властивості. Далі є бригади composition, то якби то для алгебраїстів. Ще є рендом. О, дуже класна річ. Є така річ, як рендом матрикс, і є субматрикс. Якщо треба вам взяти якусь субматрицю, то можна то робити. От як робиться рендом матриці? Давайте я то все удалю. Як то почитати? Значить, ми кажемо, будь ласка, зроби нам рендом матрикс, який буде мати розмір 2 на 2, 100% плотності і 5 біт у кожну елемент. Так. Ось таким чином. А далі я можу сказати, що я хочу мати не числа, а поліноми. І тоді мені треба указати найвищу степень до повного. Тут, скажімо, нехай буде 4 на 4 матриця. Найвища степень буде 2 по x і 2 по y. Плотність, ну, нехай 50%, а то з тих переменних, ну, щось таке, по-моєму. Так, вона дуже велика. Давайте зменшимо тут до одного. А тут поставимо 100%. Там є підсказка. Там є підсказка, як вона робиться. От, значить, random matrix. Ось вона. І тут сказано, хто є хто. D1 спочатку і Dn, то є root. Density bits D1 Dn the type of random polynomials. Ага. А для random polynomials є свій собственний тайп. І треба його. Ну, давайте, може, ми то подивимося в хелпі. Зараз я вже трошки забув. Далі ще вміє бати під матрицю, а це ще є сильвестрова матриця. Ну добре. Що я хотів таким швидким вбрасуванням продемонструвати? Ну, може, ще давайте покажемо функції. Функція дуже важлива річ. Значить, існують всі функції елементарні, одної зміни. Навіть тут корінь квадратний. І існують більш складні функції. Там, бачите, ось ці там і похідна, і інтеграл, і звичайний, і приділи, і абсолютне value, ну і так далі. Інтеграл. От якась то середня, ну, звичайна бета-функція, гамма-функція.
І лежанда функція, можна почитати, що кажуть. Присоєднена лежанда функція для амфетамів. Ну і все, що тут можна побачити, воно якби є і вміє рахувати свої значення. Да? Можна цим користуватися. Що тут є? Тут є більш складні речі, такі як solve system of non-linear equations, і там може бути приклад, як можна подивитися, що то є. Ну там тут, якби тут треба окремо багато казати про той сайдбар, і якщо хтось буде користуватися, буде питання, чи можна з цим займатися окремо, ну от давайте будемо приклад, що то є. Є два рівняння нелінійних, вони дорівнює нулю, і треба знайти розв'язок тої системи рівнянь. Так, що він каже? Що то буде такий, що у нас є? Ага, тут існує багато розв'язків, бо то є перетин тої окружності з тої параболи, і там буде 4 точки перетину. І ось вони ті 4 точки. Раз, два, три, чотири. І ну, тут транспонювання, тобто треба розуміти, що зверху то X, то Y, то X, то Y. Ось, ну, та система рівнянь мала точне рішення. І він зміг знайти ті точки, які є в перетину, і написати рішення. От є приклад, скажімо, inequality, solve inequality. Що то є, так, подивимось. Це плюс доправда. Що тут було? Значить, solve нужно було нерівність. Той многочлен від x більше нуля. Ну, він так написано, що легко побачити, де знаходиться рішення, але він там якби спочатку він буде перемножатися по-чесному, а потім буде іскатися ті проміжки, і потім по-чесному буде то рішення. Ну, можна перевірити, що дійсно тут буде позитивне число в тих інтервалах, а во всіх інших буде негативне. А то буде границя, да? 3 буде границя, чому? Ну, ми бачимо x мінус 3. Тобто 3, ясно, в 0 обращається, 5 обращається в 0, 1 зовсім там не присутній. І тому так. Тобто, ну, от x плюс 1, якби він зовсім не працює. Да? Він завжди додатній, він якби не приймає участі в рішенні того рівняння. Так, ну, існують функції теорії ймовірності. Так, що можна тут? А давайте я переключусь на українську мову. Так, українська мова. Функції, графіки, функції, файли. Це були функції. Так, тепер функції ми дійшли до мат-статистики, функції теорії ймовірності. От. Ну, назва функції залишилася англійська, але якщо підвести курсор, то ми бачимо, що то є математичне очікування дискретної випадкової величини. От. І, мабуть, можна подивитися приклад. Воно ось так пишеться, а тут повинна бути величина. А яким чином здається випадкова величина? От тут є приклад, як можна дати випадкову величину, і то вона подається з допомогою матриці, то які приймають значення, в яких точках. Тобто то є x, так, це у мене Джек подає голос. Джек, тихо, тихо, я зараз занят. Значить, то значення, ну от можна попрацювати. Якщо так задана дискретна випадкова величина, то вероятності, так, а то значення. Ці значення приймаються такими вероятностями. Тут сума повинна бути одиничка. Далі провокувати mass computation. І
то буде 22. Ну, щось подібне, направду. Десь тут 22 може бути. Що тут є? Тут інші є функції, які можна використовувати тим, хто викладає теорію ймовірності. Є функції мат-статистики, також там sample, все, що і так далі. Можна подивитися підсказки, які тут є. Обов'язково дисперсія вибірки. Що тут ще є? Графи. Можна будувати графи. Можна будувати графи. Ну, наприклад, у вас повинна бути матриця сміжності, і потім можна побудувати граф. Тобто, якщо я виконаю, то ось то матриця сміжності, плот граф, і ось він побудований. Ну, тут ми якби нічого не сказали, він автоматично так робить, що він ті вершинки малює на тому кругі і з'єднує, так як тут сказано, тої матриці смертності. Да? А є більш такі тонкі настройки, можна побудувати щось інше, скажімо. Тут є додаткові якісь речі. То матриця сміжності, а то є додатково. Вершинки будуть знаходитися в цих точках. Тобто там вони були на кругі автоматично, а тут ми кажемо, що ми хочемо, щоб ті вершинки знаходилися ось в цих точках по порядку, і тоді він нам як так малює. Ну, багато чого є з графами, не будемо далі дивитися. Далі тут є терапічна алгебра, я зараз не пускаю. Перетворення алгебри. Значить, ну, є такі головні функції фактор і експонент. Якщо у вас є вираз, давайте тут ми зберемо. Якщо є вираз, значить, ну, скажімо, x плюс 5 умножить на x квадрат мінус, ну, нехай 5. Так, і то буде, що я забув. Я написав велику букву X, то не можна, бо воно розлічає великі і маленькі, обов'язково розлічає. О, зараз добре. І так, є така функція. Вона якби автоматично, коли ми робимо ввод, то вона автоматично робить експанд. І бачите, вона якби то робить і, ну, значить, далі ми можемо зробити фактор. Якщо я напишу G дорівнює ось той фактор з маленькою буквою, то воно робить фактор для фактор, воно буде робити фактор алгебраїчний. І якщо у вас тут є F, то ви отримаєте навпаки. Ну, навіть якщо у вас тут буде більше змінних, там буде x, y, z, то буде складна функція, але вона може датись на множники, то вона тут добре зроблять, воно вміє дуже класно то робити, довго навчали. Але існує, крім того, існують фактори з великої букви. От тут є фактор і експанд з великої букви. Да, що робить експанд? Експанд робить навпаки. Тобто, якщо я поставлю зараз G, то він повинен зробити. Ну, нічого не зробити. Що це був фактор F. А якщо з маленькою буквою? Значить, маленька буква тут алгебраїчних виразів. А от якщо у вас вираз не алгебраїчний, і вам треба зробити експанд. Ну, наприклад, синус від 2х. От, цікаво, що тут буде. О, 2 синус х на косинус х, так? Якщо я то запишу кудись там S дорівнює,
а потім з цього зроблю навпаки фактор. Фактор від чого? Від S. Воно повинно зібрати навпаки той вираз. Да, сину 2х. Ну от, значить, яка мораль? Фактор і експонент – то взаємно обратні такі функції. Вони розуміють логарифми, вони розуміють тригонометричні функції. І якщо у вас виразів не присутні, то можна значить, спробувати подіяти на них тими факторами експонентами. Якщо у вас такі алгебраїчні перетворення, многочлени, то тоді працюємо з фактором експонент таким, з маленькою буквою. Ну, про value ви вже знаєте. Тут якби головні функції були в тому розділі. Матриці тут. Ну тут ще давайте раз, так трошки залишилось поліноми. Значить, є числа і поліноми. Що можна робити з числами? Ну, тут є функції max, min, там абсолютна величина, знак, round можна зробити, float можна зробити, cell. Із zero, о, дуже цікаві функції. Із zero, із one, із even, із negative, всі вони працюють. Тобто, якщо ви поставите вираз, який запитати, чи він такий, то ви отримуєте 0 або 1, відповідно того, що він на самом деле є. Цікаво, що таке рандом і кількість біц. Тобто ви можете отримувати, мабуть, рандомне число, якщо укажете, скільки вам потрібно біц ось тут. Ну, скажімо, нам треба 5, ну, 6 біц, так? 6 біт, одно рандомне число, матиме 4. А якщо ми дадим не 6 біт, а, скажімо, 20 біт, ну, от таке буде рандомне число, якщо нам 20 біт воно має. Є і рандом числа, рандом поліноми, і рандом матриці над поліномами, які можна звідси користуватися. Далі, крім чисел, є поліноми, що можна з ними робити. Ну, DVRM – це ціла частина і залишок двох поліномів. Це можна зразу зробити і DVRM, і отримати там дві відповіді в одному векторі. То обрахувати можна поліном по модулю. Значить, тут є два модуля. У цього модуля від 0 до m, а у цього модуля від мінус m пополам до плюс m пополам. Можна знайти фактор, ну, то просто функція, звичайно, або так, або так. Воно вміє рахувати фактор. Наприклад, якщо я тут напишу 6 факторіал, то я повинен отримати 720, правильно. Ну, можна рахувати GCD. Це для кого? А, це ціле число все, що я говорю, да? Значить, найбільше спільне кратне і найменше спільне дільник. Це все ще ціле число. А ось тут є для поліномів. От ту функція для поліномів з багатими змінами. І складні є функції, кому буде потрібно з поліномом працювати. Можна тут багато чого знайти. Ну, наприклад, якщо подивимося таку сумму, що він скаже? Нот коефіцієнти поліному при старшої переміни, тобто це поліном від усіх інших змінних. Ну, як то розуміти? Значить, то є поліном, наприклад, x, y, z. Z буде старша зміна. У нього є, якщо дивитися на z, як на поліном одної зміни z, тоді там існують коефіцієнти. В коефіцієнтах буде поліном від x, y. І він зараз буде рахувати нот коефіцієнтів, всіх-всіх-всіх коефіцієнтів. Тобто, якщо то зробити, і нот існує відмінний від єдинички, то нього можна скоротити весь той поліном. Тому така річ корисна. Ну і інші речі. Не буду зараз даватися, може далі буде вищати. Тобто, що тут є? І так, тут є символи, є числа, є матриці, є функції, є графіки. Ну, графіки я зараз не буду показувати. Може бути, з файлами я це показував, класи не буде, і вхід
якось не буде. То є сайдбар. І я пропоную якби їм користуватися найбільш зручно. Якщо щось потрібно, дивитися сюди і тим користуватися. Але нам треба навчитися більш ніж просто так функції мати, і тому у нас для цього є допомога. Ось ця допомога, про яку ми казали спочатку, яку ми повинні якби подивитися. І тут є такі розділи, значить, знайомство і перші кроки, настроєння графіків, вибір, значить, служення для математичних об'єктів, функції одної декілька змінних, ряди, лишні дифференціальних рівнянь і уравнення їх систем рівнянь дифференціальних, рівняльне обчислення, які можна робити, матричні функції, які можна робити, вероятності і матстатистики, оп'яте управління процедурне програмування. І то є дуже класний підручник, щоб по ньому вчитися, як все це можна робити. Ну, наприклад, давайте почнемо потрошки з першого. Давайте десь тут. Рішення алгоритмічних рівнянь. Ми хочемо навчитися. Ми заходимо сюди, тут буде написана якась теорія. А от тут є приклад. Там треба знайти розвиток рівняння. І можна що зробити? Просто нажати на треугольничок. І він дає нам приклад і відповідь. Тобто вона працююча. А якщо треба цим користуватися, можна просто скопіювати і себе перенести в зошит. Зошит можна відкрити в окремому віконці, і там вже поставити зошит, тим користуватися. Тому це дуже якби добре. І тут є багато прикладів, і їх можна і виконувати, і дивитися, що там в відповіді. Ну, ось, наприклад, що тут у нас є. Тут написано, що я хочу бачити на друку не дві цифри після коми, а шість цифр. От та константа float pos, якщо я ставлю 6, то тут буде 6 цифр. Катя, чому тут немає? Ну, тому що тут точно значення. Якщо точно значення, то вона не буде зовсім писати, а якщо не точно, а наближене, то от 6 цифр. Якщо поставлю тут не 6, а скажімо 10, то подивимось. О, бачите, зараз 10. А по замовчуванню, якщо нічого не ставите, воно працює так, якби там стоїть 2. І якщо ми нічого не вказуємо, то там стоїть 2, і ось. Далі то якби синтаксис, да, що ми бачимо. Значить, оператор solve, тут звичайним образом написано рівняння, одної зміни, знак дорівнює нулю, і якби воно розуміє, як з цим працювати. Цікаво, розуміє ли вона, якщо я удалю 0? Також розуміє, бо є дві форми вводу для цього. Якщо одно рівняння, то воно розуміє, що треба прийняти до нулю. А якщо, ну, значить, може, комусь більш зручно, тут було написано 0, тоді більш зрозуміло, да, що ми робимо. Можна і такої формі з ним працювати. Ну, тут є. А от бачите, тут float pos 0. Тобто, що означає, що після коми не буде зовсім нічого. І рішення мінус 1. І значить, таке запитання. А чому мінус 1? Тому що всі три ковня попали в точку мінус 1. І якщо ковні різні, то ми тут отримуємо, тому, значить, то є вектор, то є компоненти вектора, і можна далі користуватися, тобто B, то не просто така запись, а далі можна тим B користуватися як компонентним вектором. Наприклад, можна помножити його на єдиничну матрицю. От давайте ми тут зробимо. Значить, якщо у нас є B, а потім, значить, як можна зробити єдиничну матрицю? Ну, ось таким макаром можна зробити єдиничну матрицю. М дорівнює І. І тут розмір 2 на 2. Так, от. Якщо ми зараз тут зробимо,
ми повинні побачити матрицю 2 на 2. От. А якщо ми хочемо зробити множення, то можна вектор помножити на матрицю. Повинна отримати стрічку. О, все правильно, бо то була єдинична матриця. Ми множили на стрічку і отримали, що ще можна. Ну, можна, скажімо, B помножити на B транспаньоване. B транспаньоване. Ось воно. О, то буде скалярний добуток. Бо стрічка на стовпчик, то скалярний добуток. Да? А якщо навпаки, навпаки. Що буде навпаки? Навпаки повинна бути матриця. Бо, о, бачите, є матриця. Бо ми помножили зараз стовпчик на стрічку, то є прямий добуток. Прямий добуток дав нову матрицю. Тобто з цим можна, якщо у вас є десь вираз, який має вигляд ось квадратних скобочка, то квадратні скобочки то обов'язково рахуються як вектор стрічка, і з неї можна далі так працювати. І відповідь тут, якщо декілька буде, як вектор стрічка, а якщо одна відповідь, то може просто звичайне число. А далі можна познайомитися, як можна працювати з нерівністю. От нерівенство написано. Геннадій, я перепрошую, а як набрати вектор стовпець? Дуже просто. Значить, от, наприклад, тут у нас є B-solver, це стрічка, а нам треба зробити H дорівнює вектор стовпець. Ну, наприклад, 3,3. І просто пишемо шапочка T. Шапочка T, то означає, що транспаньована стрічка, вона є столбець. І можна множити, зараз буде H на B. B помножити на H. Значить, B то стрічка, а то стовпчик повинен бути скалярний добуток. Скалярний добуток. О, бачите? А якщо навпаки зробити, то буде матриця B на H. То буде прямий добуток, то буде матриця. Оп, що ми забули? А, я ще раз забув B на H, понятно. Треба було H на B. Оп. Ну, тобто, відповідь на ваше запитання, ось, будь ласка, то є стовпчик. Дякую. Угу. Так. Ну, тут приклади, як ми рішуємо нерівність. Якщо строге нерівність, пишеться просто звичайно менше, а якщо не строге, пишеться, як прийнято в латехі, great or equal, і після виконання, ви бачите, то є great or equal того нуля, а то є відповідь, то є такий інтервал. Ну, сьогодні ми вміємо рішати тільки нерівність з одною зміною. Там всякі цікаві речі, які можуть отриматися в інших випадках, ми не вміємо робити, тому я би то прийняти до уваги. Ну, ми можемо систему рішати навіть. От то є що? То є також нереальність, то є дробь полінеміальна, то відповідь. І тут точка мінус 5 не входить, тому що вона стоїть знаменником. І вона розуміє і каже, що, бачите, мінус 5 не можна брати відповідь. Тут що таке? А, Q от X. Да, ну давайте я трошки скажу про все-таки про множини, бо то важлива річ, щоб ми зрозуміли, де ми працюємо. Ось тут є. Окруження. Так. Що то є окруження? Ну, всяка наука починається там, де починається якісь є границі. І по замовчуванню ми працюємо в дійсних числах, і по замовчуванню у нас вже є 4 зміних, які можуть бути полінеальні зміни і зміни швидко працювати.
і наймолодша x, і по замовчуванню всі функції, якщо я не казав відносно якої функції, наприклад, диференціювання, воно робиться відносно тої першої функції, яка тут стоїть. Тому, коли ми робимо таке окруження, повинні сказати, які числа і які зміни у полінових. І які в нас існують множини. Існує множина цілих чисел, вона не обмежена, можна користуватися числами, які якої завгодно довжини, хоч мільйон знаків. Є скінчені поля, їх є дві різновидності, ZP і ZP32. Як їх можна розділити? ZP32 – то такі скінчені поля, які мають не більше, ніж 32 біта в записі. Так? І вони дуже швидко опрацьовуються, тобто там 2 в 31 плюс знак. І коли ми працюємо там, де треба нам швидко працювати, то ми кажемо, що будемо брати ZP32, вони моделюються лонгом, так, тим класичним лонгом, і швидко працюються. А ось ці ZP, то, звісно, скінчені поля, яких можуть яка завгодна длина, вони робляться на базі того Z. Z має нескінченну длину, яку скажемо. Ну, тобто, які ось числа будуть, які там залишаються. Хоч там 10 в степені 50, будь ласка, можна працювати. Далі. Z64. То єдине такі числа, які обмежені ось таким інтервалом. Тобто тут є 63 біти, і ми не можемо користуватися числами більше, ніж 63 біти, але, звичайно, цілі числа. Він також корисний, і я можу сказати, я хочу працювати зараз тільки в цих числах, цілих мені чомусь не потрібно. Далі є звичайне дробне число, як вони отримані. То просто дробі, то пара тих чисел Z, не обмежених, і там працюють як з нормальними дробами, тобто в школі, в початкових класах, ми спочатку працюємо в Z, а потім працюємо в Q. Там інше число нема. А уж потім ми переходимо до дійсних чисел. Дійсних є два класи. R велике і R64. Чим відрізняються? То R64, то тільки 64 біта. І то класичне, що таке, double. R велике, то я би також дійсне число, але може скільки завгодно бути знаків після коми. А скільки там є на самом ділі? На самом ділі по замовчуванню там є скільки-то десятичних знаків. Можна подивитися там далі. Той, хто працює, може то налаштувати. Якщо вам потрібно мати наближення, в якому буде, наприклад, 100 знаків після коми дійсних, будь ласка, 200, будь ласка, 1000, будь ласка. Навіщо потрібно? То можна, ну, по-перше, можна перевірити ваш алгоритм, порахувати R64, а потім порахувати з більшою точністю і зрозуміти, яка похибка там знаходиться. Це дуже важлива річ, зрозуміти похибку вашого алгоритму. Далі всі ті поля і кольця мають комплексифікацію. До кожного з них є комплексифікація. Значить, до R – то C, до R64 – то C64. А я не сказав про C28. Де вони тут? 28 було R128. Ну, існує R128, і для нього існує комплексифікація C128. Навіщо то потрібно? То є така можливість для переводу з дуже великих цілих чисел або дуже великих чисел дійсних. Мені не треба дивитися на 100 знаків, бо я не розумію, що такі 100 знаків. Я хотів би подивитися в такому компактному вигляді. І тоді я використовувати C28 для перетворення. А чому я не можу користуватися звичайним R64? Бо звичайне R64, яким ми користуємося, там тільки 10 в степені 300. Ось тому R64, яким все людство користується. Які, люди, які займаються наближеними обчисленнями,
чисельна математика, вони нічого більше не знають, крім того L64. Так там зберігається тільки до 10 степені 300. А якщо 10 степені 350, то там не можна просто ніяк зберігати. А якщо ви, вам потрібно було зробити більш точне обчислення, то ви, наприклад, в Z або в тому R великому отримали більше число, то ви ніяк не можете на нього подивитися нормальним чином. І тоді ви робите перетворення в C128 і R128, там зникає мантіса і порядок, і там дуже легко на нього дивитися нормальним чином. То комплексифікація звичайних Z, ZP, ZP32 комплексифікуються, Z64, ZQ. І ось таке у нас є можливості. Кожного разу, коли ви робите якийсь заводний обчислення, то у вас стоїть якийсь спейс. І то якби така ошибка, яка виникає у початковців, вони не дивляться, а яке зараз окруження. А то окруження можна дуже легко змінювати, якщо вам потрібно спочатку було одно, потім інше. Але треба думати, яку задачу вам треба отримати рішення, і чи можна отримати рішення тої задачі в тих числах. Наприклад, далі будемо дивитися. Ще у нас тут є такі речі, як групова алгебра, але давайте не будемо тим займатися. Є топічна математика. Ну, опять-таки, мабуть, нікому не потрібна з вас топічна математика, тому я так просто оставлю. А от константи – важна річ. І так, що ми знаємо про константи? Можна налаштувати float pos, то скільки буде у нас на друку буде цифра після кон. Да? Далі є matching epsilon. Дуже корисна річ для числових обрахунків. Значить, існує декілька matching epsilon. От matching epsilon R64, то ми кажемо, що на запитання, коли число дорівнює нулю, якщо воно менше, ніж то, що встановлено, то воно каже нуль. Тобто то не є настоящий нуль, але воно менше, ніж то, що встановлено. Ну і тут написано, що встановлено по замовчуванню. То можна змінити, встановити собі інший matching epsilon, який вам потрібен. І коли ви працюєте з якимось алгоритмом численним, і вам десь там треба дійти до нуля. Наприклад, ви там шукаєте корінь рівняння, і ви не розумієте, там 0 чи не 0. Тому можна встановити matching epsilon, сказати, що я вважаю, що він 0, коли він менше, ніж там такої-то величини, і програма буде розуміти. Зверху тут все буде налаштовано. Далі існує така сама річ не для R64, а для звичайного R. Тобто то R, який, я сказав, вона не обмежена кількість має цифри після коми, то тут, бачите, тут від двойки, да, тут степінь двойки і тут число, а тут степінь десятки, то число, тобто скільки цифр. І от там по замовчуванню у нас, мабуть, є 29 цифр, то якщо буде число менше 10-29, ми вважаємо до 0, але ми можемо змінити там куди завгодно, можна сказати, 10 мінус 100 мінус 200, то буде наш 0. Але крім цього числа, нам треба знати ще таку річ, як accuracy. Бо ось вони. І accuracy повинно бути менше, ніж matching epsilon. Що таке accuracy? Ми кажемо, що, будь ласка, коли будеш враховувати округлення, то роблі округлення далі за тим accuracy. І там є якийсь по замовченню, який стоїть. І тільки тоді, коли ви змінюєте accuracy, яке вам потрібно, і вказуєте десяткове число, то тоді у вас то змінюється, і тим самим ви налаштовуєте своє середовище. Далі можете робити обчислення з якою завгодно точністю. Ну і нарешті є ще прості поля, два типи MOD32 і MOD. MOD32 то для тих, що були тільки 32 біта, а MOD то для великих. Ми тут вказуємо число, яке є модулем, і далі можна імплістуватися. Тобто, якщо ви зробили влаштування, що у вас є кільце просте, і там є модуль дорівнює 7, то далі буде виконуватися тільки операції по модулю 7. Ну і так далі. Ще така річ, як step by step. Якщо вказати її в декілька разів один,
можна побачити, як працює весь алгоритм. То є в таких, по-моєму, рішення системи дифференціальних рівнянь є, і бається грібне є, вони працюють. Ну і така корисна річ, можна навчити студентів, як працюють алгоритми, якщо їх подивитися. От приклад. Приклад. Так, нам вже кінець. Я вважаю, нам треба працювати півтори години, і того досить. А от приклад того, як працювати по простих числах. Що у нас є? У нас є Z32, тобто якраз мотрість 2-сімірка. Тобто у нас є прості числа по модулі 7. Там є дві змінних X і Y. І от зараз то поліном. Якщо я введу в такому вигляді, то він зразу ж там зробиться по модулю 7. І потім я буду вже, якщо F2 буду працювати 2 на F1, і далі я роздрукую. То що я бачу? Що той, що був F1, він став вже ось такий. А чому? А тому що 42 то буде 0. Так? Він став такий. А подвійне F1, що тут було? 4х плюс 5. Чому 5? Тому що мінус 2 то є 5 по модулю 7. Ну і він зараз дає в такому вигляді. І можна працювати в скінчених полях. Тобто ви налаштували себе середовище, і далі в ньому можна працювати як завгодно довго, а потім можна змінити. Так, я думаю, що на цьому сьогоднішня лекція буде досить. Давайте запитання. І ну, що вам домашнє завдання поки що? Ну, подивіться то, що я не показав, подивіться то, що є в хелпі і в сайдбарі. Якщо буде запитання, то пишіть мені в тому зошиті, який у нас є спільний, або наступний раз питайте. А можете показати, як в комплексні числа там враховуються? Так, будь ласка, значить, треба. Треба, давайте відкриємо. Ну що? Давайте відкриємо ще раз, щоб ми знаходимося в одному. Так, по-перше, треба встановити комплексні числа. Йдемо сюди і кажемо, що ми будемо працювати в... А ви демонстрацію відключили? Ой, прошу. Прошу. Так, демонстрацію я виключу, треба її включити. Це у мене Zoom. Це у мене демонстрація. Ось тут. Так. Бачите мій екран? Так. Значить, і так, що я роблю? По-перше, я обираю якісь комплексні числа мені потрібні. Ну, от саме стандартне комплектне число, то це 64. Тобто, то звичайно, дабли, над ними є. Ну, нехай нам потрібен буде ще X, наприклад. Тобто там треба буде з X робити. Що ми хочемо? Ну, наприклад, ми хочемо ввести число А дорівнює там якесь-небудь 3 плюс 2 І. Ну, я пам'ятаю, що І пишеться ось таким чином. Точка. Як я спомню, можна подивитися, що зараз. Ось таке число. Інше число. Так, що там трапиться? Ми кажемо А1 дорівнює мінус 2. Мінус 2. Так, і далі нам цікаво, що буде, якщо ми їх перемножимо. А помножить на А1. 13. А можна записати комплексне число у тригонометричній формі? Є тут такі команди? Чи немає? Мабуть, треба буде отримати. Ну, всі функції є, так? І тому але тої функції, якої ви кажете, мабуть, нема. Кстати, це добре запитання, якщо треба користуватися їм,
то можна було б завести таку функцію. Тобто ми хочемо мати точно такі мічні формі. Нам треба знайти модуль і кут. Так, а що воно для цього є? Дійсно, хороше запитання. Ну, значить, модуль я вже отримав, да? То є модуль. Кстати, комплексність, чи є у нас функція комплексно спряжена для воно збути? Number, давайте шукаємо, значить, number. Number. Так, і що тут є для комплексних чисел? Ups і sign. Так, а от кстати, я хотів питати ups. Значить, цікаво. Давайте якраз то буде відповідь на ups. Ups. Так. Два і три. Що повинно бути? Корінь квадратний із 9 плюс 4. Да? Это корінь із 13. Давайте 4 плюс 5 зробимо. Да? 4 плюс 5. 4 плюс 5. Как мне забыть, что было 4 плюс 3, 16 плюс 9, 4 плюс 3. О, правильно. Тобто модуль мы враховуємо просто функцію apps, і вона дає нам модуль, і нам залишилось знайти кут. Ну, кут там багато випадків, залежно від того, які тут, ну, тут да, тут простіше, чи запам'ятається. Ну, там залежно від того, які значення, при XR, там різні формули, там 4 формули. Да. Ну, чи можна скорелюватися? Ну, наприклад, можна скорелюватися функцією... Arctangens. Arctangens. Arctangens 4 третіх. Точніше, Arctangens. 3 четвертих. 3 четвертих. Там є 3 четвертих. 3 четвертих. І подивимось, що це буде. Ну, то в радіанах відповідь. А, кстати, можна змінити радіани на градуси. Ось тут є в символах. Ось тут. Ні, не тут. Налаштування, по-моєму, тут. Ось тут, де всі константи. Значить, тут є всі константи, які нам потрібні. І тут є... Где-то є. О, радіан. Значить, якщо я тут поставлю радіан, і по замовченню він один. А якщо поставлю 0, то буде градусна міра. Так, і от 3 четвертих, то є градуси 36, 27 сотих. Ну, тобто, якимось таким чином, ну, нема. Більше нічого нема, от можна цим якось користуватися. Що можна брати дійсно і комплексну частинку, так? Вона ж повинна десь бути. Кстати, от цікаве питання. Вона знаружу, у нас є чи нема? Можна подивитися, буде там в хелпі. Я зараз не пам'ятаю, повинно бути. Тобто я хочу взяти мнімо частинку, а потім хочу взяти. От тут я не бачу. Так, ось не бачу. Подивимося, що в хелпі. Там десь там було, я пам'ятаю, у нас... Ну це розумно, що там вони під дійсні числа все підв'язано. Тут я так і думав, що тут мало будуть функціоналу для комплексних, це природні. Смотрите, значить, ну, ніхто не бажав заводити той функціонал, і ми не зводили, да? Якщо є побажання зробити якийсь функціонал, то, в общем-то, то не тяжко зробити.
І я буду якби вдячний, якщо буде чітко сказано, от нам треба такий-такий функціонал, наприклад, в комплексному чистому, да? І можна це дуже швидко завести. От. Я так би зовсім не тяжко. А що у нас тут в хелпі? Один, що у нас в хелпі з комплексними числами, якщо окремо, давайте подивимося, functions on one variable, environment, т.т. Solutions. Ні, якби комплексні числа були такі пасинки, і ними спеціально не займались. А зараз, якщо є потреба, то можна вбросити ті прості функції, які потрібні. Так, ну я щось не бачу. Я не бачу тих речей. Ну, якби у нас було головне, що з чим ми працювали, то многочлени, матриці і там, і складання, і такі інші тяжкі речі, які вважаються в комп'ютер-алгебрі тяжкими. І там лічні сягнення, прочі речі, перетворення, а от увагу на комплексні числа не звертали. Але вони існують, з ними можна працювати. І як я показав, якщо ми налаштовуємо то, що ми зараз зробили, тобто поставили R64, то тоді ми працюємо з комплексним числом нормальним чином. А от які додаткові функції нам потрібні, ну, подивіться і скажіть, і ми можемо це відео. Так, ще запитання? Ну, тоді на сьогодні ми прощаємося, бо ми працюємо час 40. Я бажаю тебе досить. Наступна зустріч буде у вівторок. Що називається? Там інше посилання, да? Для вівторка, п'ятницю різні посилання зробили, да? Ні, то постійне посилання. Воно повинно бути у вас в календарі постійно. Ні, мені здалося, що на вівторок і на п'ятницю в різні посилання на різні ці завали. Ні, то не те саме. Мені здалося, що різні. Мені здається, то одно те саме, що відкрийте вівторок в своєму календарі. Подивіться, вівторок там вже є щось чи немає. Зараз я тут зберігав про п'ятницю. Я окремо збирав на п'ятницю і на вівторок. І там якщо передвинемося зараз на вівторок у вашому календарі, там є запис на 16 годин? Дякую велике, до побачення. До побачення. До побачення. Однаково посилання, однакове. Я чесно думав, що ви різні, да, однакові. І мій ID паскод різний, однаковий, да. Просто ви так прислали два повідомлення. Я подумав, що ви окремо завели одну конференцію на вівторок, одну на п'ятницю. Да, вона одна, да. Там інше повідомлення є на той додатковий файл, який ми забили, спільний файл, туди повідомлення було. Добре, туди я встановлю запись. Всім до побачення. Так, добре. Дуже дякуємо. Дякуємо. До побачення. Дякуємо. До побачення.